Попри карантинні обмеження, власну справу відкрили майже 10 тисяч прикарпатців. Збільшенню кількості суб'єктів господарювання певною мірою сприяла дерегуляція бізнесу. Як відомо, під час карантину діяв мораторій на податкові перевірки. До одного дня було скорочено термін реєстрації, а її процедура зазнала суттєвого спрощення. Більше галузів для фізичних осіб – це все-таки залишається роздрібна і оптова торгівля продуктами харчування, ремонт автотранспортних засобів, мотоциклів, поштова, кур'єрська діяльність. Також почали суб'єкти підприємницької діяльності фізичні особи реєструватися і працювати в сфері інформатизації та телекомунікацій. Юридичні особи зареєструвалися в основному, це є діяльність в сфері сільського, лісового, рибного господарства. Водночас ковід-випробувань не витримали по області близько 8 тисяч суб'єктів господарювання. В ДПС наголошують, цей показник не свідчить про цілковите охолодження регіональної економіки, адже замість ліквідованих малих підприємств з'являлися новозареєстровані суб'єкти господарювання. Попри труднощі, пов'язані з карантином, ми, як зробити баланс, то ми бачимо все-таки плюс-мінус, ми бачимо, що більше 2 тисяч суб'єктів підприємницької діяльності – це є новостворені, які збільшили кількість на території області. Як зазначають податкові служби, торік у різних галузях було офіційно працевлаштовано близько 40 тисяч людей, а це свідчення того, що місцевий бізнес демонструє економічне відтворення. Михайло Березень, Михайло Тімаков. Новини на Вежі.